ну, все одно не надіялися, що, що це таке руйнування, як в нашому Ірпені може бути. Після початку повномасштабного вторгнення безліч компаній, лідерів країн та звичайних людей почали допомагати Україні. Серед таких є Global Improvement Mission Ukraine. Джем доставили питну воду херсонцям. Розповсюдили сімейні набори джем в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району Харківської області. Сьогодні відбулась роздача гуманітарної допомоги джем у Дніпрі для переселенців Сіверської територіальної громади Донецької області. 30 червня Руслан Кравченко, новий голова Київської ОВА, разом з керівником Київського офісу джем Андрієм Негричем розповіли про плани на відновлення вікон в Ірпені та інших містах Київщини. Сьогодні ми розпочинаємо, даємо старт встановленню вікон по всьому Ірпеню. Ми хочемо разом з Міжнародним фондом джем та з міською радою встановити всім жителям Ірпеня, всім вікна, у кого є необхідність. Це йдеться мова про 141 будинок, багатоквартирний будинок, 268 приватних будинків, також заклади освіти. По всій області також встановлюються зараз в закладах освіти 250 вікон, віконних конструкцій. Також ми з Міжнародним фондом «Джем» і з Баффетом домовились про встановлення вікон по всьому Гостомелю, Вижгород, а також Бучанському району після обстрілів, які були в травні та в червні. Це 131 квартира без вікон. Ми також з фондом «Джем» встановлюємо ці вікна. Тобто ми рухаємося до того, щоб у всіх, хто постраждав, хто залишився без вікон, це місто Ірпінь, який після окупації і після активних бойових дій втратили і був пошкоджений дуже сильно, щоб вже на кінець поставити крапку в цьому питанні, щоб всі були з вікнами. Як нам стало відомо, на це було виділено 1 мільйон гривень. Роботи розпочались того ж дня, 30 червня. Керівник Київського офісу «Джем» Андрій Негрич розповів про плани на майбутнє та в чому їхня місія. Американська некомерційна благодійна організація, приватна, яка була заснована Майклом Капоні в місті Майамі, штат Флорида. Організація здійснює місії по всьому світу, одна з яких для України в зв'язку з війною. Ну, за цей час ми з перших днів відреагували, фонд відреагував на події і вже вдалося досягти дуже потужних результатів по допомозі і з надання гуманітарної допомоги, і з проєктів відновлення, таких як віконна програма, програми відбудови. І в нас ще дуже багато планів, амбіцій і бажання допомогти по території всієї країни. І я зі сторони фонду хочу зазначити, що для нас було б значно складніше рухатися, якщо б не було такої тісної і ефективної координації взаємодії з військовою адміністрацією, з Ірпінською міською радою. В Київщині у нас є домовленість про об'єм вікон на суму еквівалентно 1 мільйону доларів. Корінна мешканка Ірпеня Надія Тарайковська наголосила, що не вірила у можливість ремонту будинку, тому дуже вдячна небайдужим людям у такій допомозі. Ми щасливі, я ж кажу, ми дуже дякуємо всім, дуже раді, щасливі. Бо якби, для нас, я думаю, що і навіть для тих, хто працює зараз, молоді люди, то відновити будинок, це, дуже не, може реально влізти в борги і там так далі. А так дуже радісно дякуємо всім, хто допомагає. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій та готуємо наступний випуск, але вже про відновлений Ірпінь. Підписуйтеся на всі наші соціальні мережі, аби не пропустити наступні матеріали. Ми сильні, ми вільні. Ми разом.